Теплопостачання без перебоїв. Усі котельні в Кропивницькому забезпечать резервним живленням на випадок блекауту. Про це повідомляє міська рада. За попереднім планом альтернативні джерела електроенергії матимуть дев'ять котелень. Для чотирьох теплогенеруючих об'єктів фахівці вже розробили проєктну документацію. Затвердити її тепер повинні енергетики. У владі пояснили, модернізація теплогосподарства дозволить не залежати від відключень світла та стабільно подавати тепло. В житлові будинки і соціальні заклади.